щастя, що ми живемо в Україні. Але знаєш, під час відпустки я не завжди можу повністю розслабитися, особливо думками. Я вже починаю думати про роботу, коли почнуться нові проекти, коли нові ефіри, про що ми будемо говорити. І я ніби у відпустці, а подумки я вже на роботі. І як так запланувати, щоб робота залишалася на роботі, а відпустка відпусткою, я поки що не можу. Анечка, от весь набор вопросов настільки очевидний, я би в нього ще додав вот эти нервні трясущиеся перезагрузки почти прямо на береговой лінії, коли я вижу українців или людей из офиса, которые постоянно ищут Wi-Fi, перезагружают, хотя вид у них абсолютно пляжный. Это все вот этот рабочий синдром. Я недавно поговорил на этот счет с Оксаной Долговой, бизнес-тренером, специалистом в этой сфере, как правильно отдохнуть. И вот эти вопросы, которые только что озвучила, и многие другие, я думаю, они у тебя есть и возникнут в беседе прямо сейчас. Ты сможешь ей задать, а я уступаю ей место. Оксана Долгова в нашем эфире. Доброго ранку. Доброго ранку, Аня. Рада вітати вас у нашій студії. І традиційне наше запитання, який ранок у вашому житті вам запам'ятався найбільше? Ну, можливо, найемоційніше. Дуже доречне запитання на сьогоднішній день, тому що буквально недавно я почала практикувати магію ранку або магічний ранок. І з цього моменту це буквально трішки більше тижня. І скажу відверто, з цього моменту в мене кожен ранок є особливим. І хочу сказати, що яким чином він відбувається, цей ранок, я починаю з саморозвитку. І це медитація, це навчання якихось нових знань, і також афірмації, і зарядка, і так далі. Чудово, дякуємо вам, що ви поділилися з нами вашими особливими ранками. Можливо, хтось із наших глядачів, ну я вже точно собі щось взяла, що я додам до свого ранку, аби він був магічним. Ну а тепер як бізнес-тренер, скажіть нам, будь ласка, як залишатися в ресурсному стані, якщо так сталося, так трапилося, що в червні-липні відпустки не було, а вже серпень треба працювати? А можна я пожартую? Ви знаєте, для того треба взяти відпустку просто у травні. І тоді буде абсолютно ресурсний стан і в червні, і в липні. До речі, у мене так і було. І саме тому хочу сказати, неможливо, не потрібно, можливо, для когось це і є так, але не потрібно брати відпустку лише один раз на рік. Відпочивайте багато разів. І якщо ви не відпочили в червні або в липні, ви абсолютно стійко витримаєте цей період до серпня, тому що ви були або в травні, або в квітні. Ну добре, ну ми вже травень прогавили, новорічні свята, зимові відпустки ми вже прогавили. Вже на сьогоднішній день серпень, а відпустки не було. Як залишатися в ресурсному стані? Що робити? Зрозуміло. Добре, дивіться, для того, щоб залишатися в ресурсі, для того, щоб була мотивація, працювати. І для того, щоб хотілося йти на роботу і насолоджуватися, необхідно просто запланувати цю поїздку і цю найближчим відпустку. Часом, в серпні. На серпень. Та, що є, розпланувати собі найкращим чином, до найменших дрібниць. І тоді ви будете очікувати цю відпустку. І тоді для вас кожен день буде це як приближення до неї. І у вас буде натхнення працювати, і ресурсу, відповідно, буде достатньо. Давайте уявимо таку ситуацію, що у серпні у компанії заплановані дуже такі серйозні проекти, а ми зібралися в серпні у відпустку, тому що прогавили раніше її. Так? Як піти у відпустку і не завалити показники компанії? О, дуже цікаве запитання. Дивіться, тут є кілька моментів. Важливо, якщо людина працює на своєму місці, вона відповідальна, вона лояльна до компанії, то можливо цілком таке, що і відмовиться від відпустки в цілому. Звичайно, не хотілося б, але може бути. Якщо знає людина насамперед, заздалегідь про те, що дійсно є там такий сезон або великий процес, який має відбуватися, і треба багато показників підтягнути, то, звичайно, є для цього попередні місяці, і планувати треба це заздалегідь, а не дай Бог не залишати все до останнього дня. І для цього, якщо, знаєте, якщо є якась велика справа, і ви розумієте, що вам навіть вона настільки велика, що вам важко до неї приступити, то необхідно починати її якомога раніше робити, і по кілька годин
або по годині в день вкладати вже червень, липень, щоб ви прийшли до серпня і ваші показники були високими. Тобто заздалегідь все однозначно, це робити за тиждень, це нормально? Є якийсь оптимальний час рекомендований? Чи у кожному випадку це індивідуально? Дивіться, це можуть бути різні завдання і різні показники. Наприклад, якщо ми кажемо про якийсь річний звіт, звичайно, на нього треба хоча б місяць. Якщо ми говоримо про те, що просто сезон починається і треба до нього підготуватися, то це може бути і 2 місяці. А якщо це якийсь черговий, я не знаю, зліт директорів або щось у цьому випадку, то тижня буде цілком достатньо. Зрозуміло. Тобто в залежності від того, наскільки велике це завдання, наскільки габаритне. Добре, ну якщо зараз нас дивляться щасливчики, які все ж таки скористалися можливістю відпустки в червні-липні, і зараз настав той час, коли необхідно повертатися до роботи, до нових проєктів, а бажання немає. Наприклад, хочеться ще продовжувати свою відпустку, відпочивати. Як гармонійно влитися в роботу знову, повернутися, так би мовити? Ну, дивіться, тут кілька аспектів є. По-перше, для того, щоб хотіти повернутися працювати, потрібно не залишитися у цій відпустці. Так? Ви сказали, що якраз вже ще хочеться ще трішечки відпочити. Для того, щоб не хотілося, необхідно запланувати вже наступну. І вона має трішки відрізнятися, як мінімум. І коли запланує наступну відпустку? Наступну відпустку, та, яка буде там через якийсь час. Тоді ти вже набагато легше виходиш, бо вже собі думаєш, ось там, наприклад, зараз у нас серпень, так, і це буде на зиму. О, взимку я буду там-то, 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 і вже починаєте туди планувати. О, треба скоріше повернутися до роботи і починати свої великі справи. А для того, щоб легко було влитися в роботу, моя така порада, вона дуже проста. Приїжджайте з відпустки, наприклад, якщо у понеділок виходите на роботу, то приїжджайте в суботу. Для того, щоб, знаєте, приїхати. Не тільки приїхати тілом, тобто, але ще й розумом. Тобто ще залишити час для того, щоб відпочити від відпустки за декілька днів і потім піти на роботу. Точно, абсолютно. Після цього у вас є неділя для того, щоб підготуватися. Коли ви приходите в понеділок, ви не можете взятися одразу до великих справ. І знаєте, якщо у вас є свій колектив або невелика це компанія, зробіть таке ніби міні-знайомство. Тобто міні-знайомство, вдруг хтось забув, да? Після відпустки один одного. Добре, а скажіть, будь ласка, ще таке запитання. Скільки часу необхідно для людини, аби відновитися за відпустку? Скільки має тривати ця відпустка? Тому що в різних країнах ми бачили, що цей час дуже різниця. Як ви вважаєте, як фахівець, скільки необхідно часу? Я хочу сказати, що для кожної людини це абсолютно по-різному. Це психологічний фактор. І це залежить від його індивідуальності. Угу. Але в більшості випадків, і це так само підходить до мене, якщо людина хоче швиденько влитися, тому що вона має відповідальність, і вона хоче приступити до справ, то півдня абсолютно буде достатньо. Півдня? Півдня, чудово, понеділка, це перша половина. Це як моя відпустка. У мене була відпустка півдня. А ще таке запитання. Чи варто поєднувати відпустку з роботи? Тому що так склалося, що деяким людям не вистачає можливостей, і вони під час літньої відпустки беруть додаткову роботу, наприклад, аби перевиконати план або доробити. Ну, тут такий аспект двоякий дуже. Звичайно, я раджу, щоб не брали. Але ми розуміємо, що світ такий зараз швидкоплинний і хаотичний. І якщо людина особливо має спілкування з партнерами, і вона контролює багато других інших людей, делеговані завдання, то принаймні вона мусить, перше, мусить об'явити, що вона їде у відпустку, і, шановні, поважайте мій відпочинок. Якщо ви хочете, щоб я приїхала доброю, відпочивши, то поважайте. Тобто не турбуйте просто так. Але, звичайно, є такі дзвінки, є якісь такі листи, які, можливо, треба переглянути. Тобто але ставити обмеження, можливо, так? Обов'язково. До 12 години я працюю, далі в мене, наприклад, там відпустка. Навіть не так. Один день я, можливо, виділю на те, щоб попрацювати, або якийсь такий нагальний дзвіночок, тобто все одно зараз уже роумінг, це як і не роумінг, навіть якщо ви за кордоном, так? Тобто ви можете спокійно спілкуватися і тому мінімально межі ставити. Так.
Так, зрозуміло. І ще таке питання, в кожній рекомендації ви згадуєте про план. Яке б це питання в мене не було, план, плануєте відпустку, плануєте роботу, плануєте дзвінки. Звичайно. Як побороти лінь стосовно планування? Тому що, планування, здається, о, Боже, мій цей тайм-менеджмент, як його все зробити, записати, нехай воно йде, як іде. Можливо, ви дасте нам таку пораду, як це можна швидко зробити, і можливо, пояснити, що насправді це дуже легко і не забирає дуже багато часу планування саме. О, скільки ви запитань дали за одному запитанню? Як побороти лінь? Я розумію. Так, по-перше, планування – це щастя. Це треба просто собі записати і усвідомити для себе в першу чергу. Угу. Чому? Тому що ви абсолютно вірно кажете, що багато людей вважають, що тайм-менеджмент це про щось таке нудне, це те, що треба дуже довго робити, так, і не зрозуміло, куди воно йде, треба все встигнути, треба нікуди не запізнитися. Ні! Тайм-менеджмент – це про те, як бути щасливим, як досягати своїх цілей, як мати свої бажання виконаними і так далі. Тобто, коли ви плануєте, ви розумієте, я цього хочу. Якщо вам лінь планувати або лінь щось робити, то не робіть. Це ви просто цього не бажаєте? Ні, воно вам бо лінь – це, знаєте, що кажуть російською, лінь – це двигатель прогресу, так? І, відповідно, ви знаєте, якщо вам лінь щось робити, зробіть це по-іншому, якщо вам треба результат. Якщо вам треба, якщо вам треба поїхати у відпустку, але вам лінь таскати чемодани, добре, найміть того, хто носить чемодани, і він вам віднесе. Ось звичайний рецепт. Дуже легкий рецепт, як побороти лінь. І планування насправді це щастя, тому що коли у вас є розуміння, для чого ви щось робите, то ви хочете це робити, і тоді у вас виникає мотивація, і тоді відсутня. Зрозуміло. Дякуємо вам, дякуємо, що ви зарядили нас позитивом самого ранку. Після нашого ефіру одразу піду планувати вже собі відпустку на зимку, тому що півдня мені не вистачило відпустки. Дякуємо вам за вашу посмішку і за ваші поради. Дякую.